Вулиця скоригувала порядок денний сьогоднішнього засідання Кабміну. Під будинком уряду відбулося одразу два пікети. Мітингували профспілковці, які хотіли індексації зарплат, та ВІЛ-інфіковані. Ті на клумбі навпроти будівлі уряду поставили хрести, відгородили частину парку стрічкою та розтягли банер «Заброньовано під кладовище для ВІЛ-позитивних людей». Бідкаються за три тижні в Україні. Скінчаться ліки для хворих на СНІД. Компанія, производитель произвела товар полгода назад для Украины. Они не получили ни одной копейки на свои счета за все полгода. Компания «Прокладка», которая участвовала в торгах, деньги не перечислила. Зато підозріло компанію «Прокладку» одразу ж на початку засідання. Прем'єр спитав у міністра охорони здоров'я. Олександр Квіташвілі виправдовувався. Фірма-посередниця гроші за медикаменти взяла і зникла. Зв'язатися з нею неможливо. Правительство, Министерство заплатило деньги за приобретение аппарата? Абсолютно, 100%. Сколько мы заплатили? 52 648 тысяч гривен. Фирма, которая должна закупить препараты, как называется? Вектор Фарм. Вектор Фарм. Вектор Фарм, да. Вектор Фарм. Договор у вас есть? Да, у меня договор есть. Арсен Борисович, є велике прохання допомогти фірмі невідкладно виконати цей контракт. Також я просив Арсен Борисович підняти договір, хто підписував договір і як підписував договір. Там начебто заступник міністра підписував. Запитати у заступника міністра, в якому він стані був при підписанні цієї угоди. Однак міністр дещо заспокоїв. На найближчий місяць ліків для ВІЛ-інфікованих, напевне, вистачить, а потім є домовленість із гуманітарними організаціями, які раптом що вирівняють дефіцит.